Молитвою українського націоналіста розпочали квест до 106-ї річниці бою під Крутами. Свята Мати Героїв! Свята Мати Героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурою вітрів кавказьких! Тут зібрались 11 учасників та членів громадської організації «Права молодь», яких поділили на 4 команди. Перша точка – розбирання зброї. Інструктор на псевдо-Соловей показує, як це робити. Тетяна Гевко виконує завдання. Тільки що розбирала АК-47, розбирала його вперше, але зброю тримаю в руках не вперше. Мені дуже сильно сподобалося. Звісно, було складно, але справились. Організатор квесту, друг з позивним 1815, каже, квести до Дня пам'яті бою під Крутами організовують від 2019 року. Це як традиція, це як іде пам'ять і віддання честі цим героям. І ми хочемо, щоб більше людей в нашій державі рівнялось саме на них, на героїв Крут. Друга точка – тактична медицина. Один із членів команди «Права молодь» Остап Скіра накладає турнікет. Розгортаємо, просуваємо руку, затягуємо. Бажано, звичайно, щоб вороток був у внутрішній стороні. Так, ой, круто. Беру участь перший раз, але мені подобається сам квест тим, що ми працюємо в команді. В когось є навички слабші, хтось, наприклад, слабший на фізо, але краще розбирає автомат. На цьому квесті якраз ми проявляємо командну гру. Учасники квесту вже пройшли дві локації. Наступні точки, які їх очікують, це парк Національного відродження та дім ветерана, що на вулиці Злука 51, де для них проведуть лекцію. Про це нам повідомив організатор квесту з позивним 1815. Наталія Бончук, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопіль.